Десантування з реактивними ранцями відпрацюють морські піхотинці у Британії. Костюм, як у залізної людини, розробила компанія Gravity Industries. 4 реактивні двигуни кріпляться на руки морпіха, а ще один на спину. Під час вишколу пілот стартує з катера та сідає на корабель прибережної охорони. Зазвичай військових доправляють на судно гелікоптерами. Реактивний ранець дає змогу зробити це швидше, сісти у будь-якій частині корабля, а також самостійно рушити далі.